Шановні земляки, мої щирі вітання в ефірі «Обласний медіаклуб». Ми сьогодні поговоримо про політологію. В нашій студії Сергій Рудницький, доктор політичних наук. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Ви щойно з Варшави чи вже кілька днів прийшло після поїздки? Прийшло кілька днів після поїздки, звичайно, хоча ти не можеш так зразу переключитися. І таке враження, що ти ще знаходишся все ще в Польщі. Да, ще так. В Польщі. Ми сьогодні будемо говорити про політологію. Давайте ми почнемо із дефініції, з визначення. Що ж таке політологія? Тому що вімкнеш центральний канал, будь-який практично, і політологи, або депутати, народні князі, або політологи. Що ж таке політологія, якщо серйозно до цього терміну підходити? Ну, таке класичне визначення. Політологія – це наука про політику, політика – це спільні справи. Ну, це береться, політика сама береться з грецького слова «поліс», це давньогрецьке місто-держава. Там було приватне життя, але було також життя всіх. Тобто питання, наприклад, там, ну, не знаю, війни, каналізації, податків, громадського якогось порядку, виборні посади. Це все було політика. Політика була простою. Це не було щось таке, що ми зараз думаємо, що це політика і невідомо, що це таке. Це просто спільні справи всіх мешканців. І від цього походить слово політика, і наука, яка вивчає політику, називається політологією. Звичайно, з того моменту, коли були поліси, до теперішнього моменту, і чому, можливо, політологів так багато, життя ускладнилося, тому що з'явилися політичні партії, з'явилися громадські організації, з'явилися постійні органи представництва типу Верховної Ради, обласної ради. Так, добре. Отже, ми домовилися про те, що це є наука про політику. Чи є серйозна політологія в Україні, на вашу думку? Доктора наук політичних. Ну, в Україні, звичайно, є серйозна політологія, вона представлена декількома осередками. Можна, звичайно, говорити про Київ, можна говорити про Харків, можна говорити про Південь України, наприклад, Одесу, хоча я там менше знаю, можна говорити про Львів. У Львові дуже серйозна школа. Хочу сказати про те, що в нас видаються, наприклад, енциклопедичні видання. У нас є сучасні енциклопедичні видання типу енциклопедія новітньої політичної лексики, яка робилася методом клаудсорсингу, коли різні автори з різних регіонів України писали. Це все збирала така доктор політичних наук Наталія Хома зі Львова. Воно вставлялося в книжку, книжка вийшла. І найцікавіше те, що там є абсолютно нові речі, які з'явилися вже після 2014-2015 років. Ми, звичайно, знаходимося, ну, скажімо, ще не в такій групі передовиків, якщо так можна сказати, але близькі до неї, тому що нам ще бракує, звичайно, входження в наукометричні бази даних, нам бракує журналів, які пишуть англійською мовою, і нам бракує входження в такі речі, які вже є давно на Заході, наприклад, в систему Syllabus, в систему Erich+, в систему Scopus. Але можна сказати, що сучасні журнали, передові і передові осередки, вони дуже до цього близькі. Я тепер хочу привести розмову в більш таке практичне русло, практичну площину. От політологи України, от з моєї точки зору, людина, яка, ну так, побіжно, можливо, не системно, можливо, дотично, лише цікавиться політикою. Власне, життя нас змушує цікавитися, тому що будь-яке питання сьогодні, по суті, переходить у політику. Так от, з моєї точки зору, не всі ті, хто себе називають політологами, ними є насправді. Як каже ректор нашого університету Петро Юрійович Савух, не все те, що зверху плаває на воді, є лебідь. Один з його відомих афоризмів. Деякі люди, в принципі, є самозванцями від політології, називають себе політологами, в принципі, далекі від неї, і тому їхні оцінки, аналіз, він такий поверховий і дилетантський, я сказав би навіть іноді. А це моя точка зору, а ваша точка зору про політологів нинішніх в Україні? Ну, є якби, ну, політологи бувають різні, скажімо так, тому що є дійсно багато людей, ну, на рівні там міста, області, там на рівні країни, які пишуть там такі, це політолог. Виходячи з того, що вона аналізує суспільно-політичне життя. Вони постійно займаються тим, вони говорять про це, вони якось це входять, вони можуть вважатися політологами. Я би не хотів казати, що вони не політологи. Якщо вони про це розповідають, якщо вони постійно цим займаються, це безперечно політологи. Ви хочете рівень колег по цеху їх так м'яко обійти? Чи це об'єктивно? Справа в тому, що дивіться, ну є різні, скажімо так, політології. Правильно, я колись заздрив одному
своєму колезі. Так, я йду там, не буду казати, хто це, але це Житомир. Я проходжу по вулиці, він мені маше, я сідаю біля столика, ми з ним говоримо. Ми з ним говоримо, і в нього в черзі стоїть два журналісти, які з ним хочуть взяти інтерв'ю саме з політичних питань. До мене вони, наприклад, не йдуть. Мене це не ображає, тому що він пояснює людям певні політичні процеси так, що вони їм є зрозумілими. Ну, я не хочу сказати, що це народний політолог чи щось таке, але він робить деякі речі для людей доступними, це теж важливо. Я роблю якісь речі для студентів. Ну, я не буду перед широкою аудиторією, наприклад, там, так як це робиться на фізматі, там є курс політичної аналітики. Я їм розповідаю про контент-аналіз чи про івент-аналіз. Ми робимо графіки, вони роблять вибірки, малюють ці графіки, приходять і про це розповідають. Ну, це важко пояснити пересічній людині, яка просто звичайно ходить по вулицях. Я думаю, що людина, яка пояснює простими словами політичні процеси, теж має право на існування. Гаразд, політологи є різні. Беремо таке тепер формулювання, от я виходжу від вашого пояснення. І от виникла ідея, виникла думка і пропозиція, і вже вона переходить у практичну роботу, готувати політологів у Житомирі, так, на базі нашого Житомирського державного університету імені Івана Франка. От, ми всі в тій чи іншій мірі дотичні до нього, принаймні тим, що ми в одному регіоні живемо. От, там наші діти, родичі, знайомі, викладають чи навчаються, багато хто закінчив. Це солідний універ, солідний виш. От, і я думаю, що такий підхід теж означає, що буде все по-серйозному. Чи готові, ну, по-перше, чи є потреба такої підготовки політологів у нашому регіоні, чи вони будуть і на іншій країні, як кажуть, потім діяти, працювати? Ну, чи лише для області суто? Ну, я хочу сказати, що це, скоріше за все, буде область, але це також будуть інші області. Є така інформація, проте вона підтверджена, що в нашому університеті, ну, не знаю, чи так можна казати, що низький рівень корупції, чи вона відсутня взагалі. Він цим корисно відрізняється від інших навчальних закладів, не хочу про них нічого поганого сказати. Я вам скажу так, з боку об'єктивно, що принаймні в мас-медіа за останні років, ну, 5-6 я не бачив жодної інформації, а я так дуже слідкую та ретельно, про якісь такі прояви фактів, прояви корупції в викладацькому середовищі, стосунка студентам і так далі. І це приємно, що немає університу. Тому студенти йдуть до нас. Коли їх питають, наприклад, там з інших областей, чому ви до нас приїхали, вони кажуть, що дешево вчитися, ти платиш за навчання, чи ти живеш в гуртожитку, чи ти отримуєш стипендію, тобі не треба вносити додаткових оплат. Це такий плюс. Звичайно, це розраховано насамперед на регіон, і політологів в нас немає. В нас, якби, політологія найближче, це було Рівне, це був Луцьк, це був Київ. Дуже багато студентів їде в Польщу. І в тому виникла потреба, якби, і пропозиція подвійного польського. Тобто тут навіть суто географічно, так? Да, якась така немає, біла пляма утворилася? Да, біла пляма, да, тут немає конкуренції. Я думаю, що те, що буде політологія, це підніме рівень саме тих людей, які пояснюють політичні процеси на такому побутовому рівні, до певного теоретичного рівня. Це підніме також рівень органів держави, державної влади, органів місцевого самоврядування, політичних партій, громадських організацій, тому що саме там аналітичних структур, тому що саме там політологи будуть існувати. Дивним є те, наприклад, що в будь-якій області, в обласному центрі є 1-2 аналітичних політологічних центрів. В Житомирі цього немає. Тоді, можливо, є перспектива його утворення. Так, як це не дивно. Добре, гаразд. Соціологічних опитувань, наприклад, нас теж немає в області. А при універі немає на факультеті соціології? Є центр соціології, в нас є соціологічна лабораторія в Житомирському державному університеті. Вона переважно працює на потребу університету, наскільки мені тобто відомо. Більш локально, внутрішньо, так? Да, на внутрішньому такому ринку, і на ринку внутрішньому університету. Є ідея також про те, що буде ліцензуватися соціологія в нашому університеті. Вона це робиться на соціально-психологічному факультеті. А якщо повернутися до політології, то можна сказати, що це узаконений факт, що ми отримали ліцензію, і вже, так, є, так, ліцензія. Вже є ліцензія. Тобто звичайно. Ми вже говоримо з вами про абсолютно конкретну річ, яка обов'язково буде, а не про якусь гіпотетичну. Ні, в нас є ліцензія.
ліцензія. Ліцензія – це є офіційно на сайті університету, це спеціальність 052 політологія, в нас є ліцензійний обір. Ми проводимо набір студентів, наші викладачі побували десь в 15 школах області, ми розміщуємо інформацію в Фейсбуці, ми якось там… І це вже буде з нового навчального року? Це буде з нового навчального року, так, вже зараз. Тим, хто буде здавати, треба вибирати ті предмети. Вони вже вибрали ці предмети і будуть здавати ЗНО. І серед тих, хто виберуть той набір предметів, які потрібні для того, щоб стати майбутнім політологом, вони будуть обирати серед декількох спеціальностей. Вони можуть вибрати спеціальність політологія в нашому університеті. Пане Сергію, ну ще декілька по ходу запитань про спеціальність 052. Так, 052. Наскільки університет наш готовий до цієї роботи кадрово? Ну, про фінанси, мабуть, це окрема тема, дуже непроста, так? Методично, навчальні програми і таке інше. Тобто, як оце все мислиться, ця надбудова над політологією? Вона в дійсності вже якби передбачена, тому що для того, щоб отримати ліцензування, потрібно представити документи, великий дуже пакет документів, це чимала папка, яку я підготував разом з декількома колегами. І там є навчально-методичне забезпечення, там є люди, які будуть викладати. Там своїми силами чи будете запрошувати? Там є одна чи дві людини з Києва, з якими ми співпрацюємо, але це переважно свої сили. У нас є люди, які постійно викладають політологію на кафедрі філософії. Я хотів би, щоб трошки ви так припідняли це досьє. Ага. От ви доктор політичних наук, ви кандидат філологічних наук, доцент. Угу. Ну, у нас є ще кілька, я знаю, кандидатів, а от доктори в нас... В нас немає докторів політичних наук. Я єдиний доктор політичних наук в області. В нас є люди, які викладають політологію. Наприклад, це Станіслав якимось Сухачов, який дуже добре володіє англійською мовою. Добре, а от скажімо, технологічний університет, кафедра філософії, там інші кафедри. Там теж немає політологів. Ну, там військовий інститут, мабуть, теж немає. Ну, в нас є один кандидат політичних наук, який працює в агроекологічному університеті. Він мало активний, скажімо так, в середовищі. В нас є чимало таких політологів, скажімо так, з практичної точки зору, які чи вистачить вам науковців-політологів, тобто людей, які мають теоретичну наукову підготовку? Перше, дивіться, все розпадається на декілька курсів. В нас якби розбито це все, розбиті дисципліни. Дисципліни прив'язані до кожного викладача. Справа в тому, що, наприклад, масові комунікації, чи теорію масової свідомості, чи зміни, чи управління масовою свідомістю буде читати, наприклад, кандидат психологічних наук. Тому що є певні дисципліни, які будуть забезпечувати ті, що займаються, наприклад, політичною системою, політичною культурою, але, наприклад, проблеми філософії політики, є проблема політичних доктрин, є проблема політичного маркетингу, є проблема політичного менеджменту. Скажіть, будь ласка, а ваші моделі от майбутнього навчання майбутніх політологів, скажімо, за залучення місцевих політиків, громадських діячів, чи заїжджих, можливо, лідерів політичних та далі партій, таке інше? Еліти політичної? Звичайно, так. Дивіться, у нас вже підписано 5 угод з різними політичними інститутами, такими як Житомирська міська рада, де осередки деяких політичних партій, відомих громадських організацій, де студенти будуть проходити практику. Це перше. По-друге, студенти звертають увагу на те, що в курсі викладання політології, я їх питав, що б вони хотіли. Вони хотіли, кажуть, ми хотіли б зустрічі з політиками на локальному рівні, на республіканському рівні, тому що до нас приїжджають політики, і ми, звичайно, плануємо це робити, проводити постійно діючі круглі столи, якісь семінари з участю місцевих політиків, які приїжджають, які зможуть розповідати студентам. Інколи навіть невідомо, куди їх привезти, тому що приїжджає якийсь політик, хоче зустрітися з студентами. Він приходить і каже, це політична... Універ Франка. Да, Франка, йому кажуть, знаєте, це політична агітація. Якщо, це частково є, наприклад, але я спілкувався з таким Максимом Моїсевичем Гоном з університету у Рівному, і він каже, що в нас постійно відбуваються зустрічі такого плану, що якщо приїжджає якийсь політик в область чи в місто, ми намагаємося організувати зустріч з нашими студентами. Ми знімаємо пари на всіх курсах, вони приходять, вони слухають його, вони спілкуються, вони задають питання.
як молодь дуже любить часто задавати гострі питання. Я кажу, ну може це воно і не добре, тому що навчальний процес каже, з однієї сторони можливо це так, але з іншої сторони дивно, що буде можливість в процесі навчання побачити політику, тобто те, чим вони будуть займатися. Добре, як воно виглядатиме структурно? Це буде якась окрема кафедра автономна чи при якійсь? І друге, скільки студентів, яка кількість буде набрана одразу на цю нову спеціальність? Значить, на сьогоднішній день ліцензування випускової кафедри, в процесі ліцензування була окреслена кафедра філософії історичного факультету, на якій я працюю. Але якщо буде нова спеціальність, і ми наберемо студентів, і студенти будуть вчитися, має бути окрема випускова кафедра. І це, безперечно, буде кафедра, тобто, яка в перспективі вона, в назві вона мусить бути. Інакше нам міністерство, ми не пройдемо тоді акредитації, тому що через 2-3 роки приїжджає комісія, тобто, і перевіряє, наскільки... Тобто мова йде про створення, неминуче створення спеціалізованої кафедри. Це спеціалізована випускова кафедра. Скільки студентів ви на перших порах, принаймні, ось восени набираєте? Ми не знаємо, скільки ми наберемо, в нас ліцензійний обіг 50 людей. Це дві групи, тобто ми не можемо набрати більше, ніж 50 людей. Скільки людей ми наберемо реально, важко сказати, з огляду на ті процеси змін в цінах. А які іспити для них передбачені? Там є зовнішнє незалежне тестування, там є три предмети. Ці предмети, не хочу надавати погану інформацію, хочу, щоб вона була офіційна, є сайт університету. На сайті університету є на розділ абітурієнтам, в абітурієнтах є спеціальність політологія, вони дивляться, і там написано всі три предмети, які їм треба, і вони дивляться на вагові коефіцієнти атестату, там ще атестат має значення. І відповідно до цього, ті, хто вибрали ці три предмети, вони подають туди, і важливо, щоб майбутній студент, щоб абітурієнт з високим балом вибрав нас першим, тому що тоді ми отримуємо багато державних місць. Зараз така ситуація, що ми не отримуємо державні місця, що ми з'явилися і нам дають ці державні місця. Якщо буде багато абітурієнтів, які нас виберуть в числі перших, ми отримуємо ці місця. Якщо вони не виберуть, ми не отримуємо державних добре. Місць. Добре. Якщо не таємниця, от ви щойно приїхали з Польщі, ця поїздка була пов'язана саме з її майбутньою... Політологія, так. І що ви можете сьогодні, те, що допустимо, чи ви можливо не всі? Це вже відомо і це точно, тому що на сьогоднішній день ми будемо видавати нашим студентам подвійний диплом. Ті студенти, які закінчують наш навчальний заклад, отримують диплом спеціальності європеїстика, і польські студенти теж отримують. Він, цей диплом новий, другий, він буде дійсний у Європі? Він буде дійсний, в Польщі, тому що це диплом польського навчального закладу, ну і в Європі теж, тому що Польща входить в Європейський Союз. Воно тоді дуже гарно лягає, пасує, тому що безвізовий режим, і новий диплом, і взяв, всі поїхав, і так далі. Більше того, коли це воно і є так, тому що ми, коли я був в Слупську, в Поморській академії, ми провели розмови з директором Інституту політології і історії, ми узгодили наш навчальний план, і ми маємо допасувати наш навчальний план і їх навчальний план таким чином, щоб студенти, які закінчують перший курс в нас, два семестри, на третій семестр їхали в Польщу і продовжували там навчання польською мовою. Потім поверталися до нас ще два семестри. Ви польську, я знаю, володієте вільно, тому для вас проблем немає жодних. В нас передбачено те, що стосується мене, те, що стосується студентів. У нас передбачена і польська мова як факультатив, і в нас передбачений професійний курс польської мови. Ви вже їх, так би мовити, наближаєте до Європи, до Польщі. Я хочу сказати, що більш того, ми домовились про те, що їм ряд предметів буде читатися англійською мовою, і це будуть два викладачі, крім того, що в нас є людина, яка читає курси англійською мовою, і ще дві людини в Польщі. Це Даніель Каліновський, це експерт Європейського Союзу, який працює в структурах Європейського Союзу, в Європейській комісії, які будуть читати ці предмети польською мовою. І це ще одна людина, працівник Інституту політології, який має спеціальне посвідчення про те, що він має право читати предмети англійською мовою. Пане Сергію, я хотів би, щоб ми зробили такий місточок вже в Європу, до Польщі, до Варшави. Так, ви були у Варшаві останнє. Я хотів би, щоб ми порівняли, але не дороги, які там кращі. От, на жаль, поки що для нас, тому що там багато чого є повчально, можливо, є і недоліки, які теж характерні для будь-якої країни. Але от в плані підготовки політології студентів, от що
цікаве, з вашої точки зору, заслуговує на досвід. Ми багато чого хочемо прийняти. Можливо, дещо ми так, знаєте, сліпо калькуємо, розуміючи, що різні менталітети, різні фундаменти, і не все там із чорнозому пересадиш у пісок, як кажуть, або навпаки. Тобто є свої нюанси. От. Але в плані підготовки, очевидно, якісь є тенденції, особливості, які, можливо, пригодилися б нам тут для успішної підготовки політолога. Є тенденції загальні, вони відомі. Якби це зменшення. Система, на жаль, українська, вона залишається ще системою, яка винесена з школи. Коли я розповідаю колегам, колегам і знайомим, і людям, з якими я спілкуюся, розказую, яким чином. Я вважаюся, нетиповим викладачем. У нас, не хочу там себе з кимось порівнювати, але деякі речі, які я роблю в спрощеному варіанті. Я даю студентам, наприклад, от в мене зараз новий курс, порівняльна характеристика політичних систем країн Західної Європи. Я дав студентам лекцію, я дав їм завдання на практичні, і я кажу про те, що на практичних вони мають приходити з термінами, з ключовою інформацією і з персоналіями англійською і українською мовою, тому що це факультет іноземної філології. Вони не пишуть нічого, вони не здають нічого, вони не пишуть лекції. Я їм розповідаю, в них є лекції в електронній постаті. Але коли я про це розповідаю, то виявляється, що в Польщі, наприклад, студенти ходять на заняття максимум 3 дні на тиждень. В них є багато часу на роботу. Професор, який працює, веде 2 семінари. Таке запитання не сприйміть за некоректність, але припустимо, якщо є спеціаліст от вашого рівня, доктор наук, кандидат наук, доцент, я кажу нашими категоріями, скільки отримує він у Варшаві? Злотих в переводі на по курсу офіційному на гривні? Я нікого не хочу шокувати, просто хочу сказати, що коли я перерахував своє навантаження і зарплатню, то виявилося, що я отримую в 8 разів менше. Тобто ми мали бути мільйонером вже майже? Ні, я не буду мільйонером, тому що це все одно не мільйони. Але різниця в оплатах і різниця в навантаженні досить суттєва. Хочу також сказати, що в Польщі на сьогодні зменшують кількість студентів на викладача. Не збільшують, бо в нас зменшують, тому що на сьогодні Міністерство освіти Польщі хоче зменшити навантаження, щоб на одного викладача припадало не більше 13 студентів в навчальному закладі. Добре, ми маємо ще кілька хвилин. Дуже не хочеться входити у фінансові ці джунглі, тому що це дуже складне питання. Тут протягом 2-3 хвилин просто це буде біг пес через овець і так далі, буде поверхово. Але студенти, які навчатимуться на спеціальності 0,52 на політології, вони платитимуть більше? Чи так само, тобто, чи не буде там якоїсь такої шкали, градації? Значить, вони будуть в порівнянні з іншими спеціальностями, вони будуть платити більше, тому що вони будуть практично навчатися в 2 навчальних закладах. Це безперечно. І 2 дипломи отримуватимуть. Вони зато отримують 2 дипломи. Але якщо взяти, наприклад, оплату за 1 диплом і оплату за 2-й диплом і звести їх, то виходить, що вони будуть платити менше, ніж 50% за обидва 2 дипломи. Тобто в 2 рази не буде більшою ця плата? Ні, плата однозначно в 2 рази більшою не буде. Вона буде набагато менша, якщо ми візьмемо диплом український, диплом польський. Це вже прораховано. Ми сьогодні говоримо про те, що треба, давно вже назріла необхідність піднімати і державу нашу в очах Європи, і Житомир, і так далі. Чим обласне суспільне телебачення може прислужитися у цій новій справі підготовки політологів українських? Обласне телебачення, я хочу подякувати вашій особі, обласному телебаченню, в зв'язку з тим, що в нас, по-перше, є інформація про цю нову спеціальність. Якщо брати ширше якийсь контекст, дуже важливо те, що присутня суспільно-політична проблематика. Студенти, які інколи часто не ходять на заняття там і приходять на перездачу, кажуть, я вас бачив по телебаченню. Або каже, я це бачив в телебаченні. Або про це в телебаченні. Приємно, бо і студенти нас дивляться. Студенти нас дивляться, тому що я буквально десь 3-4 дні назад приходив студент на перездачу. Перше, що він сказав, я вас в телебаченні бачив, виступали по телевізору. Але вони також говорять про те, що вони мали якусь інформацію з телебачення про те, що відбувається, про якісь події. Пане Сергію, ми завершуємо, ми маємо ще 1 хвилину, і тому запитання на дуже коротку відповідь розраховане, як до політолога.
політичне життя в Україні стабілізується? От буде толк? Чи такий важкий складний період, що буде довго і нудно тривати? Моє особисте враження такого плану, що ми знаходимося в точці біфуркації, в точці неспокою, ця точка буде зближуватися. От період стабільності якийсь пройшов, мені здається, що нам треба чекати якоїсь певної нестабільності. З огляду на суспільно-політичні процеси, які відбуваються, дуже багато людей. І дуже цікаві, тому що коли випускають під рекордну заставу 100 мільйонів гривень високопосадовців фіскальних. Дуже багато людей скажеться на негативні процеси, які відбуваються в суспільстві. Я вам дякую. Я хочу також засвідчити, що ми готові допомогти в межах, можливо, безумовно, нашому університету, підготовці нової спеціальності. Важливої політології. Це був доктор наук Сергій Рудницький. Ми сьогодні говорили про політологію. Бережіть себе та Україну. Дякую вам. Дякую, Василь Миколаївич.